Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас пісню Джорджа Майкла «Last Christmas». Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю емейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на мій канал. Це дуже допомагає в його розвитку. Сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд
і до зустрічі в нових випусках!